Вітаю, навколо книги в ефірі, і настав час дивовижних історій, а не таких, як ти подумав, а втім недалекі ти від правди. Це ті історії, які про пригоди, а головне про пригоди, які вигадали та написали українські автори. Тому що спеціальний екстрений випуск навколо книги – це про сучасне українське чтиво. Ми, я, доведу, що наші вміють тримати інтригу. Отже, пригодницький український роман тут і зараз. Юнак, 25 років, русявий атлет, авіатор ТЧК. Засуджений на 25 років ТЧК на ім'я Григорій Многогрішний. Головний герой засуджений на каторгу десь у далекосхідних таборах ГУЛАГу, біжить у дику тайгу, де несподівано знаходить порятунок та знаходить також новий дом та сім'ю. Це «Тигроловий» Івана Багряного. Чисто теоретично роман розповідає про повсякденне життя мисливців у нетрах сихоте Аліня, про їхні щоденні труднощі та радощі, про красу та суворість ліса, про вірність та людську гідність. Але ж офіційна анотація абсолютно, категорично ніяк не передає атмосфери книги. Навіть якось нудно. А насправді тираж у мільйон екземплярів, виходи у друку найкращих європейських виданнях та номінація на Нобелівську премію – начебто натякають. В основі тигроловів автобіографічні події, заслання самого автора на Далекий Схід за те, що начебто був головою антирадянського опору. Отако! ГУЛАГ, втеча з етапного спецпотягу НКВС, який перевозив смертників, життя у тайзі майже 2 роки та наступна еміграція до Німеччини. І це все одне життя, підкреслюю, це вам не офісно-диванний варіант, це український письменник. Та по суті його герой Григорій Многогрішний – це він і є. Тихо. Страшне божество, смугасте шкірою, а ще смугастіше репутацією. З тиграми міг змагатися хіба лише тільки женщин. До речі, цікавий факт. Роман уперше надрукований під назвою «Звіролови» у львівському журналі «Вечірня година» 44-го року у скороченні. А після еміграції автору довелося повністю відновлювати текст з пам'яті, оскільки чернетки оригіналу залишилися в СРСР. Цікаво було б порівняти, чи не підвела його пам'ять. Отже, тигролови, спочатку перед нами потяг «Дракон», який перевозить радянських злочинців. Потім, для розмаїття, потяг звичайних людей. І одна така маленька цікава сцена, що показує, як легко будь-який звичайних людей може перейти до іншого потягу. Потім різка зміна декорацій, і Григорій Многогрішний вже в бігах та серед дикої таємничої природи. І бац, швидка розв'язка. Іноді картини змінюються без переходу, і непідготовленого читача це може збентежити. Але пані Корскова вас підготує. Григорій Многогрішний – молодий інженер-авіатор, нащадок українського гетьмана. Втікши з етапного потягу, він потрапляє в сім'ю українських переселенців, які ведуть свіріт від козацького атамана Івана Сірка та опинилися на далекому сході, теж, по суті, не з власної волі. Сім'я відчуває тугу за батьківщиною, і в них Григорій знаходить споріднені душі. І не тільки. Душу дівчини Наталки герой роману майже відразу особливо відокремить від інших. Він боявся нарешті сам спати і одружився, а одружившись, утікавши геть на люди, боявся ночувати вдома. Сірки живуть полюванням, виконують держзамовлення із заготівлі м'яса, хутро тощо. Григорій вникає в це. Та все би нічого. Многогрішний у цьому далекому краї знаходить нову сім'ю, натомість розчавленою державною машиною старою, навіть кличе господарку матір'ю. Але червоною лінією від початку до кінця оповідання перекреслює життя Григорія бездушна, тоталітарна радянська система. Вдумливий і спостережливий читач легко зможе в процесі читання окреслити для себе і знайти відповідь на ряд питань.
Наприклад, звідки у цьому далекому, дикому краї українські назви? Звідки ціле національне поселення? Чому і чиєю волею ці люди там опинилися? На всіх цих політичних питаннях автор не акцентується, вони йдуть ніби побіжно, але пронизливо. Класна сцена зустрічі героя зі своїм кривдником. Адже кожен з нас мріяв перед сном покарати свого недруга, хоч би за допомогою фантазії, хоч би в думках. Але Багряне зробив це на папері. Многогрішний, який, за іронією долі, і мухи не образив, зустрічається з майором НКВС Медвіном і не скажу. Роман носить жанр пригодницького, до Багрянова, до такого жанру, якщо й зверталися, то не зовсім вдале. А Тигралове – це гостросюжетний екшен, український екшен. Всі події, незважаючи на значний обсяг книги, розгортаються блискавично, не даючи читачеві відпочити або занудьгувати. Читайте, читайте негайно! І не забувайте про нас у соціальних мережах. До нових українських книжок. Про яку я гарну цитату забула, ой. Але сміливі завжди мають щастя.